Скажіть, будь ласка, які у вас враження від української програми Артдокфесту цього року? Я не все просто ще встигла подивитися, але загалом я важливо, що тут звучать українські голоси і українські стрічки. Ось, і що це важливо тут показувати, говорити. А багатопланова програма, воєнні фільми, трагічні фільми, жертв війни, фільми до війни, війна до війни показують. Яке місце в цьому займає ваша стрічка, яку ми проглянули? Ну, стрічка знаходиться в основному в головному конкурсі фестивалю. Ось, я не знаю, насправді, наскільки, поки не говорила з аудиторією, як її сприйняли, ми хотіли, для нас важливо було робити кіно, яке якось глибоко торкається емоційно. Ось, я не знаю, яке було сприйняття у аудиторії. Я сподіваюся, що стрічка зачепила і дала можливість прожити те, що прожили герої, і відчути цей екзистенційний досвід. Так, тут війна другим планом, і війна у титрах, і біль залишається наприкінці. Дякуємо вам.